Доброго вечора. Ну ви бачили подобну наглость? Наш кіт Боня проситься у вікно. Крім того, що поломані квіти на вікні, він все одно продовжує проситися в Кірину кімнату через вікно. Він активно може стукати лапками, чекаючи, поки Кіра його запустить до кімнати. Зараз, Бонить, зараз ми тебе будемо запускати. Відчиняємо вікно. Бонь наш швиденько. Кіра, де його місце? Боня, ось твоє місце. Це мій кіт Боня. Він дуже любить лежати в колясці. Дуже наглий. Котик. Боня сірий, білий, чорний, пухнастий. І Пушок в нього друг. Вони котики мої. Вони люблять спати в колясці. Ану, покажи, Кіра, як це він любить робити. Щось Боня сьогодні в нас неслухняний. Ось так завжди в такому положенні Боня проводить свої вечори.